I'm happy and honored that Ukrainian Red Cross today is able to present what they're doing in Ukraine, and they're doing a lot. This organization has grown tremendously in terms of people involved as volunteers, as professional, but first of all, the impact the organization is making to help people and doing very important, but very often very dangerous job closer to the touchline, and it really needs courage, devotion, a lot of organizational skills. Доценко Максим, генеральний директор Червоного Хреста України. Ми були, є, і в принципі, я думаю, що маємо надію залишатись найбільшою гуманітарною організацією українською в Україні. Тому зараз те, що ми робимо, це такий набір із більше ніж 30 напрямків, так? Від забезпечення найбільш необхідних першочергових потреб. До прикладу, ми передали вже зараз, з початку війни, більше 10 мільйонів продуктових та гігієнічних наборів. Тобто близько 10 мільйонів людей отримали від Українського Червоного Хреста цю допомогу, але це лише забезпечення першочергових потреб. Далі ми працюємо і у сфері охорони здоров'я. Ми зараз менеджеримо більше ніж 100 мобільних медичних бригад. Ми надаємо знання з першої домедичної допомоги. Ми працюємо у сфері мінної небезпеки. Ми працюємо у сфері надання психосоціальної допомоги та першої психологічної допомоги. Зараз дуже активно включаємось в діяльність щодо реабілітації, психологічної реабілітації, ментальної реабілітації та фізичної реабілітації. Ми сьогодні вже чули про наші проекти разом з Львівським, з Львівською міською адміністрацією, тобто там вже збудовані і гуртожитки для вагітних жінок-переселенок, і великі інвестиції зроблені в фонд Unbroken, в реабілітаційний центр Unbroken і в усю екосистему Unbroken. Далі ми працюємо над подоланням довгострокових наслідків економічних, соціально-економічних. Ми надаємо допомогу домогосподарствам міні-грантами. Так? Ми надаємо допомогу на розвиток власного невеликого бізнесу, що дає можливість в подальшому відновити засоби до існування домогосподарств сімей. Ми працюємо із кеш-програмами великими. Тобто Український Червоний Хрест повністю фінансує програму прихисток, державну програму прихисток, яка надає компенсацію домогосподарствам, які прихистили переселенців. Отже, близько півмільйона домогосподарств отримали таку допомогу. І ця програма – це близько 70 мільйонів умовних одиниць до кінця цього року. Ваучерні програми, допомога на деокупованих територіях. Фактично ми забезпечували перші виплати на деокупованих територіях Харківської та Херсонської області після того, як вони були звільнені українськими військами. Тобто це такий дуже великий спектр послуг, допомоги і таке інше. До того ж, ми фактично зараз маємо більше 1300 соціальних помічників по всій Україні, які різна кількість людей, вони змінюються постійно, тобто це така плаваюча цифра, але більше 1500 людей персоналу і близько 8 тисяч волонтерів. Щодо співпраці з іншими організаціями, так от ми знову ж таки говоримо багато про координацію, і це я завжди підкреслюю, що це ключовий аспект у успішності гуманітарних операцій, особливо такого масштабу. Тобто кількість потреб настільки велика, що жодна організація самотужки не зможе це забезпечити. І тільки у тісній співпраці із міжнародним сектором гуманітарним, і особливо з українськими гуманітарними організаціями, які чітко розуміють, на чому вони спеціалізуються, які потреби вони покривають. І оця координація дозволить всім нам, українському суспільству, якомога швидше забезпечити якомога більшу кількість людей. У нас є повний доступ до території, які під контролем українського уряду. У нас немає жодного доступу до лівого берега, до підтоплених територій, які контролюються, окуповані Російською Федерацією. Я можу сказати щодо міжнародної підтримки.
з точки зору Каховської катастрофи, я можу сказати, що вже на другий день особисто ми, Український Червоний Хрест, мав достатньо ресурсів для того, щоб покривати основні потреби.